Мої вітання в студії Олександра Литинська. Помітили, якщо в листопаді горобці пожвавлюються під час тривалої негоди, невдовзі розпогодиться. А от прогнози синоптиків на найближчу добу, понеділок 13 листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході похмуро передбачаються опади різної інтенсивності, дощ, навіть мокрий сніг. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від 0 до 6 тепла. Показники на термометрах півночі від 0 до плюс 3 у нічний час. Прогнозований максимум у денну пору – плюс 5-8. Хмарність із проясненнями на всій території обіцяє бути і з дощами, а місцями – і мокрим снігом. Мінлива хмарність заполонить небо над східними областями. Тут можливі невеликі дощі. Температура повітря протягом ночі триматиметься в межах 3-5 тепла. У світлі години буде 11-13. На термометрах півдня слід чекати 7-9 градусів уночі та біля 15 в денні години. Хмарність із проясненнями суттєвих опадів не принесе. Хмаритиметься з проясненнями і над Кримським півостровом, подекуди можливі незначні дощі. Температура повітря триматиметься упродовж ночі в межах 6-8 вище нуля і до 15 буде в день. У центрі пануватиме мінливо-хмарна і трохи дощовита метеокартина. Температурні показники тут біля плюс 5 в нічну пору. У світлі години максимум сягне плюс 13. На Турівській 26 у Києві на початку 20-го століття був подільський безкоштовний денний притулок для дітей-робітників. Споруду у стилі модерн у 1905-1907 роках зводили за проєктом архітектора Лебедєва. Міська дума виділила спеціально під нього ділянку. Цей заклад, як пишуть дослідники київської старовини, започаткувало товариство денних притулків для дітей-робітників, що існувало в Києві з 1874 року. Подільський притулок нагадував сучасний дитсадок, де незаможні робітники, що працювали щоденно, могли залишати своїх дітей віком від 3 до 13 років вранці, а ввечері забирати їх додому. І далі про погоду. Тож, у столиці та області протягом ночі температура повітря триматиметься близько нуля, денний максимум плюс 10, мінлива хмарність, за прогнозами, подекуди відзначиться невеликими дощами. Вітер північний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!